Петро Олексійовичу, ми з вами зустрічалися у понеділок у штаб-квартирі НАТО і вже сьогодні біля будівлі Європарламенту. І за підсумками вашої зустрічі, чи отримує з 1 лютого Україна 50 мільярдів допомоги і чи не завадить цьому Угорщина? Дивіться, 24-й рік – рік дуже важких викликів для України. Викликів на фронті, де ми маємо не лише зберегти державу і зупинити росіян, але й забезпечити стратегічну перевагу всієї демократичної коаліції. І тому так важливо під час цього візиту було провести всі зустрічі в НАТО, де ми мали вирішити декілька питань. Питання перше – це постачання зброї для України, для наших Збройних сил, бо без цього фактично завдання надзвичайно ускладнюється. Питання друге – це є питання інтеграції і підготовка якісна до саміту Україна-НАТО, де ми маємо зробити все від нас залежне для того, щоб отримати запрошення в НАТО як ключовий фактор миру майбутнього і безпеки держави. І позиція третя – це зміцнення єдності серед наших партнерів. В той же час дуже важливим для нас, як ви вірно помітили, є якісна підготовка до надзвичайного саміту Ради Європейського Союзу, де має вирішуватися фактично питання майбутнього України. Серед пріоритетних питань є пакет в 50 мільярдів, які і окремі країни-скептики, і наші опоненти хотіли заблокувати. І для нас принципово те, що від нас чекали, був об'єднаний голос України, де ми всі стверджували, що це рішення треба прийняти вже і зараз. І сьогодні я прямо напередодні саміту, який має відбутися завтра, маю висловити стриманий, але твердий оптимізм стосовно того, що завтра ми 50 мільярдів, рішення по 50 мільярдів отримаємо. І буде знайдене рішення, яке дозволить мінімізувати ризики для України. Які можуть бути в даному випадку варіанти? Перший, найбільш бажаний для нас, це коли 50 мільярдів доларів, 50 мільярдів євро до 2027 року будуть прийняті. Без будь-яких додаткових обговорень. Другий варіант. Це є те, що і це те, що ми запропонували. Це да, розділяється сума в 50 мільярдів на декілька траншів, але виділення кожного наступного траншу, нехай після відповідних звітів і оцінок, не буде потребувати голосування для того, щоб не дати нікому скористатися правом вето. Бо це є єдина воля європейського народу, єдина воля всіх країн-членів. Ми дуже сподіваємося хоча б на цей варіант, для того, щоб не допустити, щоб кожен рік ми давали змогу фактично підвісити це рішення. І саме на це були спрямовані наші численні зустрічі, які відбулися протягом крайніх двох днів. Це зустрічі з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, яка зробила неймовірні речі і для допомоги Україні, і для отримання нами статусу країни-кандидата, і для прийняття рішення по розпочатку переговорів. Зустрічі також відбулися з єврокомісарами. Окремо я хотів би відмітити зустріч з двома єврокомісарами. Перше – це віце-президентом Єврокомісії паном Шефчовичем, якого я знаю ще з часів його комісарства по енергетиці, який представляє Словаччину, яку чомусь всі виставляють як країну-скептика. І друге – це є зустріч з єврокомісаром з питань розширення, паном Олівером Вергеєм, який представляє Угорщину, і де також були проведені дуже системні переговори про те, що так як тоді домовилися, що Угорщина не буде блокувати ситуацію з статусом, так як тоді було домовлено про те, що Угорщина зробить такі речі, які тепер дипломатичні підручники війдуть як кафі-брейк, коли
для того, щоб не блокувати голосування, представник Угорщини покинув засідання Ради Євросоюзу, нібито для того, щоб попити каву, Україна отримала столь бажане рішення. І так само ми маємо підготувати завтрашнє засідання для того, щоб принципове рішення про 50 мільярдів було прийнято. Отже, я маю приємну новину для українців. Ми даємо майже, напевно, тверде переконання, що завтра Україна отримає рішення по 50 мільярдам євро макрофінансової допомоги. Але це ще не все, бо ми працюємо над тим, щоб до 24 лютого, до другої річниці повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, ми отримали низку принципових рішень. Рішення перше – це є розблокування питання фінансування воєнної допомоги з боку Євросоюзу на суму 5 мільярдів євро. Воно було давно заблоковано. Це називається Peace Facilities, and Україна отримає зброю, а бюджет Євросоюзу профінансує ті країни, які нам цю зброю надали. Питання друге, це ми ретельно обговорили 13-й пакет санкцій, де також буде сформована з низки пропозицій, і Рада Європейського Союзу і Європарламент проголосує про цей пакет. Питання третє, це є також дуже важлива позиція. Вперше буде застосована практика, коли відсотки і доходи з заморожених російських активів, а це сума, яка перевищує 3 мільярда євро в рік, буде також спрямована на фінансування відновлення України. Питання четверте – це є питання автономних торговельних преференцій, які відкривають повністю ринок Євросоюзу для українських виробників, і час дії якого закінчується в червні 2024 року. Ми робимо все можливе для того, щоб ці рішення були продовжені ще на рік, до літа 2025 року. І також ми сподіваємося, що це рішення буде прийнято вже і зараз. І наступне питання, також принципове, ми обговорили це з різними фракціями Європарламента, про те, що буде прийнята спеціальна резолюція Європейського парламента, де будуть відображені низку позицій про підтримку України. В тому числі і щодо підготовки до початку переговорів про вступ, і щодо підготовки з спеціальної процедури скринінга, тому що хочу вам наголосити, що дійсно вчора ми використовували такий термін як kick-off screening, тобто запуск процесу скринінга. Найбільш поширена думка, що в найкращому випадку це займе час до кінця 2024 року. Викликали посмішку такі необґрунтовані і несерйозні сподівання, що хтось збирається це закінчити за місяць-два. Навпаки, це серйозна, кропітка і відповідальна робота по оцінці українського законодавства і внесення необхідних змін, які дозволять нам відповідати критеріям демократії, критеріям свободи, критеріям європейських цінностей, критеріям базових принципів, на яких заснований Європейський Союз і яким хоче відповідати Україна для того, щоб туди потрапити. А в контексті військової допомоги, от зараз ми бачимо, що світові ЗМІ обговорюють інформацію про те, що нібито може бути звільнений головнокомандувач Збройними силами Валерій Залужний. От ваша думка, чи піднімаються питання взагалі? Я вважаю, що гіршого удару по імідж України важко було б нанести. Бо всі наші партнери сприймають єдність Збройними силами як один із ключових факторів нашої стійкості, нашої здатності боронити і зберегти державу. І вони прямо називають найбільш поширені коментарі тут, в Європі. Це означає, що українська влада, якщо це підтверджується,
стріляє собі в ногу, ослабляє зусилля партнерів і створює абсолютно нічим не виправдані ризики. І ми ще раз наголосили, що єдність є понад усе, що підтримка Збройних сил України є величезна, і що українська влада не може і не має керуватися ревнощами, рейтингами і емоціями, коли самоіснування нашої держави поставлено на карту. Ми наголошуємо, нам треба сконцентруватися на перемозі, а не на чиїхось рейтингах. Це злочин. І ситуація із посиленням обороноздатності української армії з боку ЄС, яка сьогодні? Я думаю, все більше і більше європейців приходять до розуміння, що фінансова підтримка обороноздатності України – це не є допомога, а це інвестиція в безпеку кожної європейської країни, члена ЄС і члена НАТО. І в цих умовах, безумовно, уява, що якщо ми не зупинимо ворога в Україні, то завтра він може постукати в двері будь-якої європейської країни, є абсолютно цілком реально. І тому проводити ці переговори набагато легше. Але є виклики, які цього року стоять перед всім світом. В чому полягають ці виклики? Це те, що, можливо, найбільша кількість виборів за всю історію в 2024 році будуть відбуватися і в Європі, і в світі. І тому, коли ми мали ще окрему зустріч, бо ми мали запрошення для участі в засіданні найбільшої партії, політичної сили Європейського Союзу, це Європейської Народної Партії, де політична сила, яку я очолюю, представляє собою сестринську партію. І на сьогоднішній день дуже важливо, щоб перемогли проукраїнські, проєвропейські сили, перемогли популістів. І ще одна позиція, яка дуже важлива, це те, що прийнято рішення Ради Європейського Союзу про початок вступних переговорів з Україною в березні цього року. Ще раз наголошую, що окремі, я називаю їх скептиками, а вони себе називають реалістами, кажуть, що ці переговори треба розпочинати після виборів в Європарламент, після формування нового складу Єврокомісії, для того, щоб зробити їх більш реалістичними. Моя позиція кардинально інша. Ми не маємо права відкладати це на жоден місяць, на жоден тиждень. Тому що в Україні дуже-дуже-дуже багато роботи попереду. І тому ми маємо їх почати наприкінці березня, на початку квітня. А Україна для цього має виконати всю свою домашню роботу. Так само, як ми маємо приготуватися до саміту в Вашингтоні, треба не бла-бла-бла займатися, а прийняти чітку програму реформ, законів, від реформ оборонного сектору до реформ Служби безпеки, від реформ правоохоронних органів до забезпечення реформ Збройних сил оборонного сектора. Нам треба це зробити зараз. Так само, як і по вступним переговорам, нам треба зробити низку кроків, які забезпечать, перше, незалежність антикорупційних органів, друге, незалежність засобів масової інформації, захисти від неправомірного втручання правоохоронців, бо вся Європа знає про ті абсолютно ганебні процеси тиску на журналістів, тиску на громадських активістів, тиску на бізнес, який ми спостерігаємо. І мені дуже занепокоєно. Журналіста особисто, а також моїх колег з телеканалу «Прямого» цікавить. А цей критерій свободи слова, чи є він серед критеріїв вступу України до ЄС? Це базовий перший пакет. Якщо не буде забезпечена свобода журналістів, немає Україна шансів отримати прогрес по вступу. І тут ми маємо декілька позицій, наприклад, в вашому кейсі. Це не тільки свобода журналістів, це не тільки захист їх прав, це не тільки захист від слідкування і неупереджене розслідування будь-яких спроб влади робити ці речі. Але це також є і верховенство права,
де прийнято рішення про закриття після 5 років кримінальної справи, яка була ініційована правою рукою Януковича паном Портновим, який все ще володіє керівними важелями в офісі президента, то відповідно до рішення суду справа мала бути закрита. Вже 8 місяців і рішення суду ігнорується. І я думаю, що це було правильне рішення, коли прямий канал пішов до ЄСПЛ і забезпечить притягнення до відповідальності тих, хто не просто продовжує переслідувати журналістів, а ще й перешкоджає єдності українського суспільства, перешкоджає нашому руху в Європейський Союз. Це позиція наших планів, нашої потужної команди на наступні 2 місяці. Бо це не тільки концентрація роботи на завтрашньому саміті ЄС, це й підготовка до участі в найбільшій ювілейній сесії Мюнхенської конференції з питань безпеки. Туди приїде весь світ, і позиція достойного представлення України і забезпечення єдності українських сил є ключовою і принциповою. Це підготовка, бо хочу наголосити, що вчора наша команда і я особисто отримав запрошення як до Мюнхенської безпекової конференції, так і до Конгресу Європейської народної партії, який буде мати місце в Бухаресті в березні цього року, і де буде найбільша політична сила Європи визначатися щодо своєї стратегії і на виборах, і на цей, і наступні роки, і 5 років. І для мене принципово важливо, щоб питання України було дуже високо в порядку денному Європейської народної партії. Також передбачається низка важливих зустрічей в Польщі на зворотньому шляху до Києва, де ми будемо говорити про принципову позицію підтримки України в низці важливих питань, в тому числі і щодо автономних торговельних преференцій. Бо питання підтримки українського бізнесу і їх експортних можливостей є визначальним і принциповим. А також ми плануємо короткий візит до Лондона, до Великої Британії, ну не до Лондона, до Манчестера фактично, де буде укладені контракти, я сподіваюсь, проведені переговори, і сподіваюсь, вони закінчаться надзвичайно важливими для нас контрактами по постачанню евакуаційної бронетехніки, по постачанню компонентів для FPV-дронів, а сьогодні це фактор виживання для Збройних сил України. Можу розкрити вам таємницю, що будуть нами проведені переговори і в залежності від успіхів, можливо, буде прийнято рішення по закупівлі ескаваторів для того, щоб забезпечити будівництво фортифікаційних споруд як ключовий фактор посилення обороноздатності на лінії зіткнення для цілої низки українських бригад. Вони звертаються до нас з цим проханням. Отже, роботи попереду дуже багато.